Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 лютого, понеділка. Далі у випуску. 7 воїнів-інтернаціоналістів отримали ключі від квартир у Сумах, на які чекали чверть століття. 5 претендентів, 2 переможці. У Сумах визначилися із новими перевізниками сміття на найближчі 5 років. 18 років із дня заснування Української академії банківської справи. Повноліття ОАБС відзначає зі своїми випускниками. На Сумщині вшанували учасників бойових дій в Афганістані. З нагоди 25-ї річниці виведення радянських військ в обласному центрі відкрили погруддя кавалеру ордена Леніна Сергію Шомку та герою Радянського Союзу генералу-полковнику Борису Громову. 7 воїнів-інтернаціоналістів отримали ключі від квартир, на які чекали чверть століття. Щороку 15 лютого біля меморіалу воїнам-афганцям збираються представники різних поколінь. Найбільше тих, для кого війна в Афганістані стала життєвим іспитом на мужність, витримку і патріотизм. Півтора роки в Кабулі, в столиці Афганістану. Забути не забудеш цього, пам'ять пам'ятаємо, все. Є парні, які ми втратили, які пацани втратили. Кожному своє в житті, але найголовніше, я думаю так, щоб наші діти ніколи цього не бачили. Більше 130 уродженців Сумщини не повернулися з афганської війни. Сьогодні, говорить губернатор області, обов'язок влади – забезпечити гідну соціальну підтримку як воїнів-інтернаціоналістів, так і сімей загиблих. Дякую вам дуже. Дякую вам. За ребят, дякую. Вам спасибо большое за помощь, которую оказываете. Она действительно в большинстве существенная, и в наше трудное время она действительно очень поддерживает. Ну, мы будем оказывать и помощь. Также будем надеяться и на дальнейшую вашу помощь. А если у вас будут возникать самые маленькие вопросы, пожалуйста, обращайтесь. Он всегда поможет. Цього дня перший керівник області вручив ключі від 7 квартир сім'ям учасників війни в Афганістані, які понад 25 років чекали на власне житло. Та запевнив, обласна влада і надалі працюватиме над вирішенням житлових проблем воїнів-інтернаціоналістів, продовжуючи реалізацію державної політики в цій сфері. Учасники мітингу поклали квіти до меморіалу воїнам-афганцям та відкрили погруддя кавалеру ордена Леніна Сергію Шомку та герою Радянського Союзу, командиру 40-ї армії, генерал-полковнику Борису Громову. Ми хочемо залишити для наших дітей, для наших внуків, правнуків історію. І в плані хлопців, це вже хлопці, я їм допомагаю, алея командарма. Щоб наші дітки знали, внуки, що була така війна, що були такі люди, такі герої. В день 25-ї річниці виведення військ знайшла свого героя і нагорода тієї війни. Орден Червоної Зірки отримав сумчанин Віталій Труцук. Для нинішніх і майбутніх поколінь воїни-афганці назавжди залишаться прикладом мужності, відваги та патріотизму. А воїни-інтернаціоналісти Сумщини в питаннях патріотичного виховання молоді мають стати взірцем для України. Так, сили є? Звісно, є. Будемо разом працювати. Я думаю, це буде через неділю, через дві зберемося всі в великому залі нашого. І будемо довго розмовляти обо всьому. Як ми будемо наводити порядок, як ми будемо разом працювати, як будемо виховувати молодь. Ну, це найголовніше. За загиблими відслужили панихиду, їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання та військовим салютом. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. 25 років тому війська 40-ї армії під командуванням героя Радянського Союзу генерала Громова перейшли Амударію і залишили територію Афганістану. З цієї нагоди в залі обласної філармонії пройшли урочистості. Відзнаки та нагороди від губернатора отримали воїни-інтернаціоналісти. Афганська війна тривала вдвічі довше, ніж Велика Вітчизняна. За 10 років дорогами Афганістану пройшло понад 160 тисяч солдат і офіцерів, призваних до лав радянської армії тільки з Української СРСР. Не повернулося з війни майже 3,5 тисячі. Вони зараз ще всі молоді. Це люди 45-50 років, якраз ті, які будують держава, які роблять економіку, які можуть і заробляти, і передавати примір, і давати примір, і досвід передавати нашому молодому поколінню. Тому я вважаю, це наша опора. Афганці вдячні за підтримку обласній владі, не мають проблеми з отриманням соціальної допомоги, можуть відпочивати, проходити лікування. Дуже велика підтримка нашого госпіталю ветеранів Великої Отечественної війни, які можуть пройти реабілітацію. Це Пущеводиця, Лісна Поляна, реабілітаційний центр для воїнів-інтернаціоналістів. Це підспорі для підтримки свого стану здоров'я. Та головне, говорять воїни-інтернаціоналісти, на Сумщині пам'ятають своїх героїв.
Меморіал афганців поповнюється пам'ятниками і технікою, видаються книжки про ветеранів, проводяться заходи з патріотичного виховання молоді. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТВ. Історії сумчан на сторінках книги «Афганістан. Дорогами війни». Видання презентували в Сумській муніципальній галереї до 25-річчя виведення радянських військ з Афганістану. Книга має 4 розділи – відомості про Афганістан, війна, що тривала 10 років, біографії сумчан-ветеранів і розповідь про тих, хто не повернувся з чужої країни. Ця книга, во-первых, о сумчанах, які пройшли нелегкими дорогами війни в Афганістані. Здесь есть рубрика о погибших наших товарищах, именно которые наших земляков города Сумы, и воспоминания ныне живущих, здравствующих ребят, которые прошли вот этими тяжелыми пыльными дорогами войны. Воїни, лікарі – усі приходили до видавництва і розповідали те, що бачили в Афганістані, що пережили. Поряд фото з особистих архівів сумських афганців. Ви самі знаєте, як вам тяжело було вспоминати. Але, тим не менше, ви зробили цю роботу. З кожного воспоминання вийшов розказ. Тираж книги обмежений. Видання збірки профінансувала Сумська міська рада та спонсори. До речі, книга про афганську війну вже друга. Перша побачила світ рівно 5 років тому. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТВ. П'ять претендентів, 2 переможці. У Сумах визначилися із новими перевізниками сміття на найближчі 5 років. «Сумбудкапітал» та «Сервіс Ресурс» з 1 травня наводитимуть лад та санітарний порядок у місті. На конкурс з визначення перевізників твердих побутових відходів у Сумах винесли 2 лоти. За межами санітарного очищення місто розділили на північний та південний райони. На перший лот північний район претендували 3 компанії – «Сумбудкапітал», «Сервіс Ресурс» та «Екопойнт Суми». Останню представляв Валерій Зубов, котрий сьогодні очолює «Грінко Суми». Його компанія запропонувала найвищий тариф – 11 гривень для багатоповерхівок. Ми не збираємося вивозити мусор, ми збираємося зробити город Суми чистим. А краще взяти здорового жеребця і з ним іти в бой. Але такий лозунг членів комісії не переконав, адже знають, яка сьогодні ситуація із вивезенням сміття в місті. Ви ж якби представляєте убиту лошадь, тому... Ні, я представляю жеребця. Ви ж якби вмієте убиту лошадь, в одну тобі я смотрю... От лошадь треба випіхнути, я цим займаюся зараз. Тому к вам немного питань. Підтримали члени комісії компанію «Сумбудкапітал», яка запропонувала найменший економічно обґрунтований тариф для населення. Тариф розрахований, виходячи з того, що для мешканців багатоповерхівок на місяць 9 гривень 40 копійок, в тому числі ПДВ, і тариф для мешканців приватного сектору на місяць складає 8 гривень 7 копійок, в тому числі ПДВ. Те, що стосується бюджетних організацій, складає 46 гривень 67 копійок за 1 метр кубічний. На лот номер 2 «Південний район» також претендували 3 компанії. Товариство «Техкомресурси» комісія відмовила одразу через невідповідність умовам конкурсу. Відтак претендентів лишилося 2 компаній «Сервіс Ресурс» та «Амусон». Останні не дотрималися вимог конкурсної документації. Відсутня печатка на документах, належним чином не оформлена. Довідка про відсутність ліцензії відсутня. Члени комісії все ж допускають «Амусон» до конкурсу, але компанія пропонує найвищий з усіх 5 претендентів тариф для багатоповерхівок – майже 12 гривень. Відтак переможцем за 2-м лотом стає компанія «Сервіс Ресурс» із тарифом для багатоповерхівок у 9 гривень 70 копійок. Ми маємо досвід роботи наших працівників по поводженню з твердими побутовими відходами. Крім того, я вважаю, що якщо дотримуватись цих пропозицій і норм, які закладені в самому конкурсі, то це завдання можна виконати. Заступник голови комісії, директор міського департаменту інфраструктури Ярослав Кус говорить, головними критеріями для вибору нових перевізників сміття були тариф для населення та досвід роботи. Якщо люди хотіли прийти і виграти конкурс, вони мали щось зробити і показати в місті, що в них є якісь перспективи. Я перший раз на конкурсі, на якому всі абсолютно одноголосно прийняли рішення. Всі тут присутні тим чи іншим чином відповідають за стан чистоти в місті. Нові перевізники сміття компанії «Сумбудкапітал» та «Сервіс Ресурс» місцеві. Згідно з умовами конкурсу, угода з ними укладається на 5 років. Договір почне діяти з 1 травня, коли втратить чинність угода з компаніями «Грінко» та «Амусон».
Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, ITV. Договір на вивіз сміття із компаніями «Амосон» та «Грінко» чинить до 1 травня, тому міський голова Сум Геннадій Мінаєв закликає перевізників сумлінно працювати до завершення угоди. Заохочуватимуть перевізників борги населення. 3 мільйони гривень сумчани винні за вивіз сміття. Передайте Єрзавхівичу і Козлову, що от ці 3 мільйони ви не увидите, вони не увидять. Если город будет до 1 мая в таком состоянии, в котором он находится сейчас, не увидят. Понятно, нет? И не доповедайте мне, что сметя вывезено. Ничего не вывезено. Я вас категорически предупреждаю. И передайте своим засновникам. Если вы уйдете в саботаж, то ви уйдете раніше. Вихідними у Сумах сталася низка аварій водогонів. Спершу не витримала магістральна труба по вулиці Черепіна. Без води лишилися жителі 9-10 мікрорайонів. На апаратній нараді при міському голові директор міськводоканалу Анатолій Сагач розповідає про аварійну ситуацію на водогонах. В 9 утра поставили хомут на трубі. В 10 утра переїхали на проспект Михайла Лушпи 49, был порыв на трубе диаметром 500. К часу дня устранили там порыв, когда включили, подали опять воду. На улице Черепина на трубе диаметром 400, то есть был порыв, еще появилось 4 свища. С часа до 6 вечера устраняли, ставили хомуты. Геннадій Мінаєв нагадує, як попереджав про небезпеку виникнення аварій при температурних коливаннях. Два тижні тому я говорив у цій залі, пам'ятаєте, відлига, що порив, ви повинні були бути готові до цієї ситуації, тому що грунти плавають, входять там і таке інше. Повинні. А у вас що? У вас матеріалів на складах немає. Міський голова вказав керівнику служби 080 на несвоєчасне інформування мешканців міста про причини аварії та строки їх ліквідації. По обіді комунальники не працювали, чекали на матеріали. На заваді стало і несподіване погіршення погоди. Добрий день, хлопці. За чим робота стала? Запчасті виробляли. А які матеріали? Погодні умови не дозволяють. Не дозволяють? Нельотна погода? Так, нельотна погода. Ну так наскільки тут дали? Сьогодні включить. Сьогодні включить, так? Так, тут треба запчасті. Зараз відвезуть матеріали. Зараз без води лишається район Луки. На Заливній, Дем'яно-Короченка і Черепіна воду підключили. Ігор Тельцов, Валерій Коваленко, ITV. Освіту, що дають у її стінах, по праву називають однією з кращих в Україні. А сам виш зразковим. Усе завдяки професорсько-викладацькому складу і відмінній матеріально-технічній базі. Цьогоріч виповнюється 18 років із дня заснування Української академії банківської справи. Повноліття УАБС відзначає зі своїми випускниками. Привітати з днем народження рідну Альма-Матір приїхали юристи та економісти з різних куточків країни. Банкіри і державні діячі, прокурори та судді. Своїм успіхом у житті кожен з них завдячує академії. Для мене, прежде всего, це мать родная вуз. Благодаря банківській академії я зміг отримати банківське образування, стати начальником обласного управління, защититься здесь. І сьогодні маю можливість преподавати і переносити вже свої знання, іменно доносити нашим студентам. Комфортабельні гуртожитки, сучасні технології. До послуг студентів, згадують випускники, завжди було все нове та прогресивне. Я поступав у 98-му році, коли академія була тільки первоначальна. Саме цікаве було, що парти не описані. Тобто невероятна матеріальна база. Звісно, побачив все це воочию на підготовчих курсах, просто захотілося тут вчитися. Да. На тлі інших вузів, які були присутні на ринку міста Сум, Сумської області, це, напевно, був один із
вже тоді, на той час, вуз, який пропонував якісь нові стандарти, нові підходи до навчання. Перед студентом є можливості, їх дуже багато, їх предоставляє академія. Задача студента – використовуватися цими можливостями. За 18 років диплому УАБС отримало більше 6 тисяч випускників. Майже третина з них – його вихованці. Декан юридичного факультету із гордістю говорить, проблеми з роботою його учні ніколи не мали. Спеціалісти найвищого рівня затребувані на ринку праці. На сьогоднішній день ті предмети, які даємо ми, ні один вуз юридично не дає. І тому я навіть примір недаром скажу, що в прокуратуру наших беруть, з розпростертими руками, особливо в Академію Генеральної прокуратури України. Вони кажуть, Віктор Ильич, коли ваші приходять, ми просто віддихаємо. Крокмаль Ірина Станіславівна. Перші студенти УАБС сіли за парти у 96-му. Дипломи про здобуття освітнього рівня бакалавр їм вручав голова НБУ Віктор Ющенко. 18 років тому засновнику академії Анатолію Єпіфанову вдалося, здавалося б, неможливе – переконати урядовців у доцільності відкриття банківського вишу. Як показав час, інвестиції у майбутнє не були марними. Ми не можемо себе представити суми без банківської академії. Казалось би, що банківська академія існує 108 років, а не 18 всього. Тому я хочу сказати огромне спасибо студентам, преподавателям Єпіфанову, за то, что он создал вместе с ребятами действительно такая гордость, которая гордится не только Суми, не только наша область, но гордится вся Украина. Почесного громадянина Сум випускники зустрічають стоячи. Для них Анатолій Єпіфанов – рідна людина, що повірила, навчила і дала путівку в життя. Дай Бог, щоб ми зустрілися через год, через два в такому составі під іменем Української академії банківської справи. Я сказав, що сьогодні повинні бути розумні голови, які не роблять, підійти по государству, де створена матеріальна база, прекрасний колектив прохвірсько-викладацький, де все є для того, щоб творити, вчити і все. Тільки в розгарі. І тому її робити треба, в тому віді оставити такому, як є. Я сподіваюся, що це повинно бути. За студентські роки, сповнені знань і підтримки, від випускників в улюбленому вишу – особлива подяка. Во-первых, вуз необыкновенный, он креативный, он отличается от многих других вузов, то есть своими подходами учебы. Я часто, когда по работе сталкиваюсь, я спрашиваю, кто где учился. Работаю я в банке и спрашиваю, кто где учился, либо сам вижу. Если мне человек говорит, что он учился не в академии, а работает в банке, я так пожимаю плечами, ну что тут возьмешь все-таки, академия есть академия, тем более банковского дела. Академия хотела бы пожелать дальнейшего роста. Чтобы они получали заказы на законодательные проекты. Процветание в любом случае. Огромное спасибо всем преподавателям. Тих, кому академія стала рідною домівкою, зібралася повна зала. Кожен з них згадує роки навчання як найкращі у своєму житті. Анна Світлична, Анастасія Клименко, Сергій Метенко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Вдосконалюйтесь та залишайтесь на АТВ. До зустрічі!